Партія «Батьківщина» розпочинає підготовку до всеукраїнського референдуму щодо продажу сільськогосподарської землі. У рамках підготовки проводять круглі столи за участі народних депутатів України, депутатів Закарпатської обласної ради, голів ОТГ, фермерів, керівників фермерських асоціацій, науковців та юристів у різних містах України. 5 травня такий захід провели у Мукачевському фаховому коледжі. На цьому етапі ми кажемо, давайте проведемо референдум і нехай визначаться українці. Наші ідеї, ті, які пропонує «Батьківщина», Іван Іванович озвучив, що хто хочете продати, продайте, але державі, якщо вважаєте, що ця земля вам не потрібна, умовно кажучи, а держава їй дасть на певних умовах тому українцю, який буде на ній працювати. Наша політична сила «Батьківщина» цей референдум ініціює. Ми вважаємо, що всі громадяни України, які розуміють проблематику української землі, науковці, фермери, представники депутатського корпусу і органів місцевого самоврядування мають об'єднатися як одна команда, тому що мова йде про стратегічне багатство, про українську землю. Із 1 липня в Україні повинен запрацювати ринок землі. Оскільки цей закон викликає багато запитань, у сьогоднішньому заході вирішили послухати думку з цього приводу людей, які безпосередньо працюють на сільськогосподарських землях та розвивають цю галузь. Для мене земля – це є засіб виробництва. Я за нього плачу сьогодні пайовикам. І закінчиться тим, що я своїм пайовикам буду платити значно більше. Тому що в мене може змінитися пайовик. Хто має гроші, купив пай у мого пайовика, а потім скаже, або у два рази більше, або я віддам сусіду у два рази більше. Саме питання продажу його, то я підтримую, Іван Іванович, земельний банк і власність землі державі. І держава, вже, щоб люди могли дійсно продати державі землі, а інші могли нею скористатися. Учасники заходу кажуть, якщо землі будуть у користуванні холдингів та іноземців, це може стати проблемою для споживачів. Адже тим самим нема гарантії, що і на продукцію ціни не будуть збільшені. Тому у закон про ринок землі хочуть ввести правки. Де буде визначено от ті моменти, хто перший покупець? Я також погоджуюся, перший покупець могла бути держава або місцева громада, яка думає про те, щоб ця земля попала в руки не тому, хто має гроші, а потім буде на цьому заробляти, а попаде в тому, хто працює на цій землі. Уже працює, хоче працювати, в тому числі ще краще першочергово тому, хто платить податки. І можна визначити з кожного гектара, який використовує, скільки платить податків. Якщо ми зараз продамо, невідомо кому, а саме продамо, є юридичні термінології, ми ж не даємо користування, не даємо якісь пріоритети, нема жодного механізму продажу, а ми ж з першого числа запускаємо продаж землі. Категорично не можуть це допустити. Хоч 10 референдумів, але мають бути чітко питання поставлені, оскільки це має чітку національну стратегію. Це безпека держави. Ми з вами можемо допустити продаж України. За підсумками зустрічі, учасники круглого столу змогли дійти до консенсусу. Референдум має відбутися. Люди мають висловити свою думку і сказати, що вони відчувають. Але найголовніше, що майже всі присутні, які брали сьогодні слово під час нашого круглого столу, як один сказали, Україна не готова до того, щоб з 1 липня з питання землі розпочалась вакханалія. Немає земельного кадастру, немає правової бази адекватної, немає захисту в судах. І найстрашніше, фермери, навіть маючи цей закон, свою землю, де вони посадили сад, обробляють і садять там сільськогосподарську продукцію, вони не зможуть її викупити. На кінець було прийнято звернення до президента, Кабінету міністрів України та Верховної Ради, щоб зупинити введення в дію закону з 1 липня і до того, як буде проведений референдум, щоб розпродаж української землі не розпочався.